Слава Україні, шановні друзі, вітаємо вас на матчах третього ігрового. А тим не менше, у заявці на поєдинок є. Хто знає, можливо, і може з'явитись на полі Андрій Манько, але зараз бачимо, забиває Київ з Юнайтед 2. Ну, я думаю, за такого перебігу подій, при всій повазі до. Атакують зараз географи у цій ситуації. Кучер знаходить передачу Лещишина, ну і той дуже хладнокровно свою спробу реалізує. 1-1 рахунок у цій дуелі стає після першого швидкого забитого м'яча від команди Київ. Правда? Дуже здорово зараз забиває Дрозд. Подивіться, який хороший епізод у його виконанні. В один дотик Дрозд зараз фантастику виконує. І бачимо, що... Ну а зараз бачимо зовсім інша історія. Пробиває перший ліг зі Львівщини і... Жодного залікового пункту навіть не набрала, а тут одразу ж перемога. І тим самим Кучер на Карабіна. У попередньому турі про географ, якщо трішечки детальніше, 2-2 зараз, трішечки детальніше про цей момент. Олег Кучер відзначається голом. На секундочку, це вже п'ятий забитий м'яч. Залишили колектив окремий виконавці, але й... Доволі так серйозно оновився, пробуває зараз, що таке бажання. Чинко. Тимощук. На Єлфімова передача, Дубик. Іншим чином історія б розгорнулася. Передача зараз. Розпочався другий тайм протистояння третього ігрового дня. Айкула бізнес-ліги літнього сезону зараз пробиває Кучер. Все-таки володіти більше ініціативою, як на мене. Тим не менше, і молоді, бачимо, хлопці з Київської. Дозіграно такі матчі. Галицька Здоба 2, Айкула, GTL Копа, ФК Тузяки, Подорожник. І закриватиме програму третього ігрового дня УФАМ зустрічу із Етак. І саме тому буде конкретна підготовка, буде конкретний розбір, будуть висновки. Більше. Центральний був поєдинок між NG Metal та Галицькою Здобою. 2-1. Цей поєдинок завершився на користь NG Metal, зараз забиває. Вже команда Айкула Бізнес Ліги. Дуже багато руху від обох команд на майданчику. Ближче до завершення матчу зараз забиває Єлфімов. 4-2 рахунок у цій дуелі стає. І все-таки бачимо цей рух, він більше користі приніс саме команді географ ЛНУ. Зимового чемпіонату інколи страждала команда. Шандра атакує. Зараз Шандра, подивіться, класно п'яту точку садить свого суперника. Шандра, бравісімо від нього. Тут дуже здорово Шандра розгорнув ось цю атаку. Кучер. Пас вперед. Тимощук не реалізував цей шанс, але забиває все-таки Кучер. 5-3. Рахунок у нашій дуелі стає. Заряджає Кучер цим взяттям воріт свою команду. Сибірцев, удар від Сибірцева, Національна академія супутних військ «Штурм» зустрінеться.